Раз, два, три, четыре, пять. Попробуй, что эти проблемы с звуком, но я не могу не говорить. Раз, два, три, четыре, пять. Попробуй, что эти проблемы с звуком, но я не могу не говорить. Раз, два. Раз, два, три, четыре, пять. Thank you.
Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять.
два, три, чотири, п'ять. Що вам поставати отроків? Бажаю початку нового дня. Раз, два, три, чотири, п'ять. Трошки голос.
Помилку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Вибачте, трошки голос. Фестиваль отриків прощається з вами і запрошує серце з перемогою. Своїмо Україну! Україна! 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 Так, ну що, продовжуємо святкувати. Сьогодні новорічна ніч, старий новорік, сьогодні день того веселя, сьогодні засівають. Я нагадував, що о 4.30 ранку ми запрошуємо всіх, вас, всіх киян, всіх осей нашого славного міста. Весь Майдан, Євромайдан, сходитися сюди до сцени, бо ми будемо засівати цим Майданом. Ну що ж, музики вже на сцені, а мої колеги вже десь там повинні бути серед вас. Так, он гарненькі дівчата, хлопці, які зараз будуть затанцювати. Колеги вже тут. Давайте привітаємо наших колег. Ні. Так, друзів не вітає. Як вітає друзів по-справжньому? У новорічну ніч. Ану ж, покажіть нам. Отепер вас привітали. Отепер я можу казати, що вас привітали. Ну що ж, з Новим роком! З Новим роком, Майдане! Ми зараз будемо з вами танцювати старовинні танці. Почнемо з старовинних, будемо перемежовувати їх українськими, тобто українські в контексті європейським будемо танцювати з вами. А перед цим, може... А в ваш дом завітав Бог, Ісус Христос народився. От, тепер, будь ласка, мені тепер точно, остаточно напишіться, як ви можете. Ой, будь мати весела, породила сина Василя, от під небесами носила, дала йому Богу життя ною. Де пуха махне, там і жито росте, жито очере, жито очере. А кіпоньки, а голубоньки, як стіжки,
як стіжки, а ти, пане господине, готуй пиріжки, готуй пиріжки. На щастя, на здоров'я, на новорік, люди, може, кращих кліп. Коноплі під стелі, льокні по коліна, щоб ваших, наших господарів голова не, болі, не боліла. Тарас Компаніченко, оплески, засіваєте! Вас вітаю! По-старосвітськи, а ми вас з Василем вас вітаємо! Ще раз! Тарас, ідемо ми з мікрофоном. Іду вниз до вас показувати танці. А поки він іде, я співаю з колісся. Святий Василє. Святий Василє, Боже помілуй, Божая матір, полехо діла, єсті носіла, Бога просила, народи Боже, жито пшеницу, всяку пашницу, а ти, пані матко, виніс паляницю, а я знаю, що пан дома сидить конці стола, на йом шуба, шуба льова, каліточка ременьова, а що ви каліточці? Сім червонців, по пірожечку, добраноч! О, дякую. Друзі, стаємо в велике коло разом з вами всі. І краще, щоб це було дякуємо. Пробачте за технічні незручності, я зараз до вас повернуся. Віталік, я думаю, що звук вже трошки краще. Так, щоб був кавалер-дама. Так, а ну, давайте. Веселе коло. Перший танець. Веселе коло. У всіх і так є, що хлопчик, дівчинка. Ось, отут дівчину треба. Ну, так що ж, танець не вийде. Танець вийде, не хвилюйтесь. Так, є, так, тут є, а тут розбите. Як це не йде? Беріть щітку. Так, тут.